Мама скоро буде поряд, все добре. Я тебе дуже кохаю, Кітюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Де Аліса? Мами, як ти, Кітюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду? Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю лише твій номер. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. Ладно, ще кому там позвонити. Добре, Кітюнь, я тобі потім вже наберу пізніше. Я тебе дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок. Добре. Скоро видадуть телефон і вас наберемо. Давайте. Так, хлопці, ТРО.